B-Boy. Pride presents. Привіт, український YouTube, та привіт всім, хто завітав на подкаст. Сьогодні у мене гість Олександр Кіншов, адміністратор YouTube-каналу Маніфест, блогер, дизайнер, автор та ведучий подкастів та YouTube-шоу «Розбудова з дебанка YouTube-патруль». Народився в рік виходу PlayStation, Need for Speed, Doom 2 та Donkey Kong Country. Привіт, Саша. Це наша копірайтерка написала. Привіт, привіт, радий, що запросив. Може на ти, якщо не проти? Так, не проблема. Супер. Дивися, перед подкастом хотів сказати, що якщо тобі будуть якісь питання не подобатися, можеш не відповідати. Якщо якесь незручне питання, окей, можеш... не проблема. До речі, ти грав на першій PlayStation, бо в тебе дуже гарно так, написано. Ні, я на жодній PlayStation не грав. Тобто, кілька разів, можливо, в когось або в якомусь кафе, але в цілому в мене ніколи не було власного PlayStation. Ага. Вже, напевно, з другої, чи ні? В мене жодної PlayStation не було. Я зрозумів. Можливо, я коли-небудь куплю собі четверту. Рекомендую, до речі. Хороша річ. Я чув. На рахунок каналу Маніфесту. Він був створений 31 липня 2013 року. От вже пішов 8-й рік. Скажи, будь ласка, на твою думку, україномовний контент скоріше живий чи мертвий? Дивись, я відповім на це питання без проблем, але прив'язку до створення каналу, тут, я хочу осуджую, тому що зв'язку дуже мало, дуже мало людей створює канал і одразу заливає відоси. Власне, я не уявлення не маю, хто цей канал створив і коли. Я прийшов на Маніфест десь 2-3 роки тому, і тому 8 років я до цього відношення не маю. Але стосовно українського контенту, він, очевидно, живий. Якщо рік тому, два тому це питання ще могло бути озвучено, як не маючи відповіді, то зараз, я думаю, очевидно, що у нас вже є 100-тисячники блогери, які просто блогери, тобто у них немає медійної підтримки, вони не є політиками, не є зірками, вони просто прийшли на YouTube і зібрали велетенську аудиторію. Плюс все більше дописів в стрічках, все більше каналів українською ведеться. Ви можете це побачити, тобто мені це простіше, тому що я постійно в цьому живу, я постійно на це підписаний, постійно шукаю нові майданчики для цього, але в цілому, я думаю, що в кожної людини, навіть російськомовної, в стрічці все частіше ті чи інакші пости там вискакують українською, тема українська обговорюється, дозволи правопису, заборони правопису, в цілому, контент і все, що з ним пов'язано, так чи інакше залітає навіть до... до людей, які не цікавляться українською культурою. Так він живий. І дивися, в тебе є і подкасти, і ці проекти, що я раніше зазначав. На канал більше 8 тисяч людей підписано, якщо я не помиляюся. Скажи, будь ласка, чи реально заробити пару гривень на YouTube з українським контентом, якщо ти хочеш заробляти на цьому? Дивись, якщо ти хочеш заробляти, то реально, але треба одразу оцінювати тематику, з якою ти будеш працювати. Якщо ми говоримо про Маніфест, то з ним набагато складніше. Тут дуже важко потрапити в тренд і важко потрапити в тему, яка може бути актуальна і цікава. А якщо ми говоримо, наприклад, про кіно, то тут трошки простіше. Не в тому плані, що простіше робити в контент, але в тому плані, що простіше шукати... По-перше, ідеї для відео, по-друге, вже є підготовлена аудиторія за рахунок GeekJournal і загону кіноманів. Вони вже сформували свою аудиторію, вони вже підготували людей, що існує український контент, український якісний контент, і ви можете за допомогою YouTube-алгоритмів до них в аудиторію залетіти. Плюс до всього є маса компаній. Коли я кажу маса в рамках, очевидно, українського ринку. Тобто є достатньо є достатньо компаній, які пов'язані з тематикою і готові працювати з нею, готові виділяти кошти. Знову ж таки, український кінематограф, якщо ми говоримо про озвучку, про локалізацію і все інше, він почав в цьому плані розбудовуватись дуже давно, відносно Ютубу і все іншого.
і у нього дуже багато напрацювань. У нас є сервіси, які зацікавлені в підтримці українських ютуберів про кіно. У нас є кінотеатри, які також можуть бути зацікавлені, працюють з промокодами і всім іншим. І у нас є, власне, культура вже вжитку контенту українською мовою. Є чітка думка, що озвучка українською, вона якісна. Вона якісна в кіно, вона якісна, коли її роблять фанати. Тобто фандап у нас також дуже крутий. Якщо ми говоримо, наприклад, про ігри, то такого тут немає. Ти, коли заходиш на ігровий сектор, у тебе немає жодної ідеї, що ти в теорії можеш рекламувати. Тобто, так, ти можеш договоритись з Розеткою і Мойо рекламувати PlayStation, але якщо ми кажемо про ігри саме, це зовсім інша річ. Тобто, Віталій Гордієнко, автор «Загону кіноманів», він може в теорії рекламувати телевізори, але його аудиторія все-таки більше зацікавлена в рекламі Такфліксу, Мігого, Світ ТВ, тобто саме контенту, а не інструменту, за допомогою якого ти цей контент отримаєш. Тому якщо ми говоримо про Паддона, Олдбой, Rendars.ua, то вони можуть рекламувати ігри в першу чергу. Але у нас такого ринку немає. Тому типу, все, що ним залишається, це рекламувати PlayStation, а рекламувати PlayStation на нашу аудиторію важкувато, тому що це дорого, як мінімум. Тому заробити можна, але не просто. Треба думати наперед в цьому плані. Так, і ігри теж не дешеві, якщо з моменту старту також не самі. Ну так, очевидно, що вони не дешеві, але я до того, що якби у нас був якийсь реселер, якесь офіційне представництво, якась більш серйозна робота з блогерами і інфлюєнсерами, то там могли би бути і промокоди, і спеціальні умови для української аудиторії, спеціальні скіни, той ж самий Fortnite. Якби у нас була якась політика пов'язана з цим, то Fortnite би прийшов, і такий Падону, Олдбою, Рендарусу, коротше, всім ігровим бонус блогерам дав трохи грошей і дав, наприклад, унікальний скін, там, не знаю, з прапорами, з калиною, з вишиванкою, що завгодно. І в цьому ключі він би міг попрацювати. Ми не говоримо про рекламу, саме що є магазин, там, не знаю, Gamery.ua, і він продає ігри з урахуванням того, що він накидає свою ціну зверху. Тобто він не посередник. Я кажу все-таки в першу чергу про офіційні представництва. Ну я надіюся, нас почують. Ми будемо почуті. Ми про це поговорили, а ось якщо, наприклад, хтось у 21-му році захоче створити свій канал на YouTube, що ти би порадив новачкам? Які твої поради? Мої поради доволі прості. Перше, на чому треба сконцентруватися, це звук. Ви можете купити мікрофон Zoom H1N, як в мене, це не ідеальне рішення, але мені дуже подобається. Чому? Він маленький, зручний, з ним дуже просто працювати, його можна взяти з собою, він підключається і до петлички, він може бути динаміком, мікрофоном, він навіть може бути картридером. Нещодавно я влаштував зйомку, скажімо так, віддалену, і я забув свій картридер, і, власне, я скидав з фотіка файли через мікрофон. Тому ця штука дуже зручна, коштує він $100-120, якщо не помиляюсь, це 3-4 тисячі гривень, тобто не найдешевший, не найбюджетніший варіант, але це дешевше, ніж взяти найпростішу камеру. Тобто найпростіша камера обійдеться вам в 12, 15, 20 тисяч гривень, і вона не дасть результату, яким ви будете вражені. А от мікрофон за 3-4 тисячі дасть вам велетенський буст порівняно з тим, що ви будете писати на телефон. Тому якщо ми говоримо про стартовий сет, то я радив би подивитись телефон, який може знімати адекватно при хорошому освітленні. Про погане освітлення ми не говоримо. Це телефон, беремо штатив дешевенький за 300-400 гривень, беремо світло компактне, велике не беріть, тому що, якщо вам зручно, беріть, звичайно, але якщо ви в таких умовах, як я, у вас маленький стіл, беріть маленьке кільце, воно вам допоможе. Берете кільце, ще 400 гривень, берете зумчик, хай буде 4000 гривень, і сумарно ваш сет обійдеться в 5-6 тисяч, і, в принципі, ви зможете видавати якісний контент, це вже можна буде дивитися без болю. Люди вам будуть вдячні. І все, і далі ви йдете по логіці, залежно від того, яку тематику обрали. Якщо обрали тематику новин,
робите регулярно, постійно обираєте що-небудь на хайпі, залазите в різні точки, в тому плані, що в різні категорії, там музика, політика, все інше. Якщо ви не хочете, типу, різких якихось рухів, просто беріть щось міжнародне. Ой, вибачте, беріть щось міжнародне, там, блокування Трампа чи небудь що-небудь ще. Що всі обговорюють, але ніхто вас не звинуватить в якихось, не знаю, поганих діях, якщо ви про це скажете. Якщо ні, можна сказати, та, що в світі відбувається. Та. От, в принципі, це не дає гарантії, що ви будете популярні, але це, до речі, вам дасть аудиторію. Популярні теми, вони на те й популярні, що аудиторія у них є. Інше я б радив кіно. Це особисто моя тема. Мені здається, що зараз це найкращий варіант для тих, хто цікавиться кінематографом хоч трошки. Тому що ринок є, спонсори є, приклади успішні є, а власних креаторів немає. Ну, тобто є, знову ж таки, до 10 людей, які регулярно і файно роблять. Треба більше, треба сотня. Буде сотня, буде ринок, буде успіх. Це, що вам треба робити, це віддивлятися популярні серіали, «Ферзевий гамбіт», які-небудь, що там ще зараз вийшло, «Ванда Віжн», знову ж таки, і ви навіть з нульом підписників будете брати сотню, дві сотні переглядів. І це дуже мало може здаватися, але для початку це дуже вас підтримає. Просто постійно говоріть про актуальне, а коли наберете там мінімалку в 10 тисяч підписників, вже зможете говорити про артхаус, фільми 60-х, чи що вам там подобається. От, і вже виходячи з цього, з аудиторією зможете працювати, заробляти на партнерці небагато, але там сотеньку баксів в місяць може бути прилітати, відкрити патреончик ще сотня баксів в місяць, і туди-сюди з усіми спонсорними двіжами і всім іншим зможете там десь через рьочок там баксів 600 з усіх речей забирати. Це невелетенська сума, але якщо ви живете не в великому місті, то це більше, ніж ви зможете заробити на якійсь там, не знаю, якомусь там охоронцем чи щось таке. От така схема. До речі, з тобою на рахунок кіно погоджуюся, бо навіть от в Інстаграмі заходжу, дивлюся там, ну, в сторісах своїх знайомих, то часто вони про якийсь серіал там чи фільм пишуть, наприклад, от мені сподобалось там 7 з 10, наприклад, знаєш, люди висловлюють свою думку навіть в сторіси про фільми і серіали. Так, і в принципі це і на ютубчики може спрацювати. Так. А от дивися, ти говорив за телефон, от скажи, будь ласка, бо то ж є вічна боротьба між Android, ну, айфонами, Самсунгами і різними марками, от для зйомки конкретно для Ютубу, який би ти телефон порадив? Ну, тут я порадити не можу, я б радив, якщо ви початківець, брати те, що є, записувати 2-3 відоси, і дивитися на результат. Очевидно, зняти перший відос, як вийшло, другий відос, ну, враховуючи помилки першого, можливо, ви десь засвітили обличчя, десь притімнили, ну, тобто у вас там пів лиця не видно, що-небудь ще, ну, типу, попрацюйте з цим. Третій відос уже з урахуванням всього, типу, вивіріть кадр, подивіться, що в кадр влазить, що ні, як вам штору закрити, відкрити, коли знімати, день, вночі, ввечір, залежно від вашого освітлення, от, з тим, що маєте, і працюйте. І знову ж таки, порадити, бо будь-яка дорога модель буде знімати краще. З дешевих моделей дуже важко сказати точно. От у мене телефон за, здається, 3 тисячі. Знімає він не круто, але мої перші відоси були зняти на телефон за 2 тисячі, і я там збирав свої, скажімо, школа набрала у мене 12 тисяч переглядів, свінгери набрали 30 тисяч переглядів. І, в принципі, нікого не хвилювало особливо, що в мене там за якість зйомки, ну, мається на увазі, наскільки деталізований я. Головне там, типу, історія і все інше. На що ти знімав? Я знімав на, господи, Meizu MC, ні, не MC, Meizu Note 5, напевно. Коротше, на Meizu я знімав. От у мене багато Meizu в свій час було, і періодично я знімав, а потім вже купив собі камеру. Ну, тобто, та, треба... Хоча... Та, ти, наприклад, ти, все-таки перше варто попробувати якимись своїми силами, та, а потім уже, якщо в тебе пішло, відповідно, і купувати мікрофон, там, техніку, світло, чи ні, чи так зразу, одразу. Ключове – це звук. От, я справ в тому, що
Я постійно дивлюсь відео початківців, я постійно дивлюсь відео дітей про Майнкрафт, вложик і все інше. Ключове – це звук. Як не крути. Справа в тому, що як не хотіли б іншого автори контенту, але історія якраз в тому, що слухачі зараз все більше відоси саме слухають. Ну, тобто, якось фончиком це чи інше. Ну, тобто, картинка – це в першу чергу для автора. От щоб він її зробив і такий, це так класно, що я хочу цим поділитися. От, але якщо, знову ж таки, картинка паскудна, то може вивести звук. Але якщо звук паскудний, ви можете скільки завгодно якісно зняти, але ніхто це дивитись не буде. Ну, типу, тріщання, шелестіння, нічого не чутно, постійні ехо. Оце проблема перша, яку треба вирішувати. І дивися, якщо, наприклад, от новачок зняв свій контент, виставив, ну, завантажив на YouTube, куди йому цей контент розповсюджувати? От які ще безсторонні сайти, от, там, наприклад, Facebook, йому, може, в Twitter, от, куди би ти порадив ще, щоб не тільки ну, там, посилання це давати, якісь, можливо, ти сайти знаєш такі, щоб можна... Ну, власне, дивись, тут суть в чому. Найкращий варіант для поширення – це YouTube і на YouTube. Мається на увазі, ти виклав відос на YouTube і робиш все так, щоб YouTube його підхопив. Всі інші варіанти поширення, вони можуть спрацювати, але не будуть настільки корисні. Ти можеш зняти веселий відос, вирізати фрагмент з нього на хвилину, найкращий, і залити на TikTok. Цей TikTok може набрати 10-20 тисяч переглядів. Ну, він реально за алгоритми може хайпанути, якщо вдали відос. Але профіту тобі це не дасть. Ну, тобто, не в тих об'ємах. TikTok-ів треба дуже багато заливати. Знову ж таки, відоси в Твіттері не поширюють. Ну, я не кажу, прям зовсім не поширюють. Я маю на увазі, що вдалий твіт, вдалий жарт і вдала картинка зайде набагато-набагато більше, ніж відос. Тобто, в трендах відоси доволі рідко залітають, Твіттер не про то. Фейсбук взагалі ненавидить Ютуб як такий, і він, ну, типу, свою платформу більше любить. Ви можете перезалити відосик на Фейсбук, і Фейсбук його поширить набагато краще. Але питання в тому, яка у вас ціль. Якщо ціль набрати підписників на Ютубі, то це вам не допоможе. Якщо ціль хоч десь щось поширити, то поширюйте всіми можливими способами. В сторіси на Інстаграмі, в пости на Інстаграмі. Єдине, що я не радив би спамити не в тематичні пабліки. Ну, тобто, якщо у вас відос про Майнкрафт, закидайте це в ігри і Майнкрафт. А якщо у вас там відос про Майнкрафт, викидайте це в кіно і во всі можливі пабліки, в пабліки Підцентру, наприклад, то користі буде мінімум, а сил ви витратите багато. Там. Ще й забанять, напевно. Так, ну, скоріш за все, ну це такий ризик, очевидно, що на раз. Так, і до речі, от що я ще хотів за площадки іменно поговорити. От я знаю, є такі, наприклад, на Ютубі канали, російські, правда, і вони, наприклад, поширюють в Інстаграм, бо в Інстаграмі є цей IGTV, думаю, знаєш. Вони одразу також от заливають оці відео в Інстаграм, ніби, знаєш, що вони і в Ютуб залили, і в Інстаграм залили. От, наприклад, є от маніфест у вас, Ютуб-канал. Ви не хотіли от там, наприклад, окремо під Інстаграм суто завантажувати відео для IGTV? От там окремий канал створити, маніфест в Інстаграмі, і там поширювати також цей контент. Ну, якщо є така функція, ніби в IGTV, знаєш, що там можна до години часу завантажувати, то вони так само, це ж, ну, не просто, що це не як в TikTok, а там до 60 хвилин часу відео можна завантажити. Так, я розумію, про що ти. Суть-то в чому, якщо ми говоримо про великі канали, я так розумію, ти говориш саме про них, то там дуже проста схема, і вона трохи інша. До тебе приходить рекламодавець і каже, мені треба охоплення, там 300 тисяч. А ти відповідаєш, я можу його гарантувати, але по різних площадках, типу по різних соціальних мережах. Тобто ось буде ваша інтеграція, я залью і на YouTube, на IGTV, фрагменти на TikTok, і от-от в сумі ми охопимо. Ну, тобто йому в цьому контексті є сенс заливати будь-куди. Нам, ну який сенс? Типу ці GTV, наскільки мені відомо, не монетизуються.
користі для маніфесту мінімум. Ніхто там дивитися відоси не буде, тим паче, наскільки я пам'ятаю, вони або квадратні, або вертикальні. Ну, тобто горизонтальні відоси там дивитися незручно, банально. От. І, ну, а яка нам користь? Що нам? Алгоритми в Інстаграмі, вони заточені під монетизацію, ну, тобто, щоб Інстаграм отримував гроші, а не щоб ми отримували гроші. Ну, з цим тоді розібралися. О, дуже таке, от, я думаю, цікаве буде питання. Я як фотограф, ну, в основному це як моя професія, займаюся цим фотографів. Я не знаю, як може, як, ну, всюди є свої чати, там, наприклад, думаю, якщо ти в одній фірмі працюєш, там, в програмістів є свої чати, наприклад, в Телеграмі, Вайбері, так само, як і в фотографів є, ну, щоб обмінюватися замовленнями, там, щось скидувати, радитися, ну, ти розумієш, що спільні чати. І дивися, і було ще відео від Притули, ти зараз суть питання зрозумієш, де він розказує, які він канали рекомендує, знаєш, от, наприклад, він там кидав в опис канали, і там 5 каналів, 10, на які варто підписатися. Та-та, я в курсі, революція називається. Ось в весільному цьому чаті один хлопець створив YouTube-канал, подібного до онлайнер, може чув, білоруський канал, де там розповідають історії там про себе буде. Такі, наприклад, якщо вони потрапили в нещасний випадок, стали інвалідами, там, наприклад, щось з ними сталося, і вони розповідають, як вони це пережили, так ніби в такому монолозі, знаєш. І так само тут в Франківську такий канал появився. І він, цей хлопець кидає цей канал, і от я така людина, що, от, наприклад, він кинув, я от зразу підписався на цей канал, бо він там попросив, от, був би вдячний за те, щоб ви, ну, підписалися, там, лайкнули відео. Ну, буквально це секунда часу, сам розумієш, там, в додаток перейшов, тебе перекинуло, та. І дивися, от я потім підписався на його канал, лайкнув відео, і скидую свій канал, знаєш, що там пишу. Також буду от вдячний за підтримку, і якщо ви підпишетеся, так само там, хоча б, ну, мені просто, щоб була підписка, не обов'язково навіть лайкати, навіть не прошу, знаєш, просто підпишіться. І дивися, от я от на всі канали підписуюся українські, щоб підтримати авторів, а ось, наприклад, когось просиш таких людей, а вони відповідь навіть, ну, не розглядають оце. От як ти думаєш, чому? Це менталітет може, чи, ну... Я не знаю, як точно відповісти. Суть в тому, що ми своєю спільнотою не підтримуємо... Чому наші не підтримують наших? От якраз. От чого наші... Так, я скажу зараз стосовно цього. Ми своєю спільнотою не підтримуємо підписки в якості підтримки україномовних авторів, цю ідею. Тому що, власне, ну, це так не працює. Якщо ти підписуєшся на канал, на який не дивишся, ти його вбиваєш. Ти робиш гірше. І таких прикладів десятки. Якщо ми говоримо знову ж про Притулу, ну, наша позиція така, що він робить не зовсім правильно. Тобто він, очевидно, поширює україномовний контент, але, по суті, він пропонує людям підписуватись і каже, що це вже добре. А це дуже погано. Ну, тобто, чим більше мертвих підписок на YouTube-каналі, тим гірше. Тим гірше автору і тим гірше його контент майбутній буде ранжуватися в YouTube. По суті, кожна мертва підписка – це мінус. Тобто, кожна людина, яка підписується на україномовний контент, тому що він україномовний і його не дивиться, вона робить україномовному контенту гірше. От, якщо ти говориш про взаємну підписку в даному випадку, чому там ти підписуєшся на нього, а він не підписується на тебе, я уявлення не маю, але сама схема ця, вона не працююча. Тобто, якщо ви обмінюєтесь підписками, ця користь вам не буде. Не хочу нікого не засмучувати. Мені також подобаються цифри. В свій час на своєму персональному каналі я навіть там накрутив кілька сотень підписників, про що, очевидно, пошкодував. Але це той досвід, який кожен повинен пройти. Ну, тобто, ти робиш дурню, потім про неї шкодуєш, але ти хоча б дізнався, що це дурня. От. І очевидно, що так воно працювати не буде. YouTube вже давно не орієнтується на підписки. Він орієнтується на взаємодію глядача і відео. Скільки в тебе на каналі підписок, йому частіше за все. Тобто, не повністю не цікаво, але частіше за все йому не цікаво. І ти, ну, просто формуєш в результаті канал, в якому там десятки підписок. Ну, от у мене зараз 2500 підписок.
а переглядів на відео 200. Тисяча підписників прийшла після того, як я зробив відео про Geek Journal. Сам відос набрався, ну, добре, я так і хотів, я задоволений. Але прийшла тисяча підписників, які підписались виключно тому, що це ж україномовний контент, я, типу, його підтримую. Хоча, по суті, вони зробили канал гірше, і це буде його вбивати в майбутньому. Тому що моя статистика переглядів не виросла, бо їм не цікавий канал. Вони його дивитися не будуть. Та, я це розумію, ніби що для нас, ну, для мене також цифри, ну, там, знаєш, тисяча підписників там чи 500, немає різниці, знаєш, але я в тому плані, що от новачок створив якийсь канал, і для нього це такий хоча б буде стимул, такий психологічний, знаєш, що для нас все рівно, для мене також, бо в мене ще канал з 2010 року. Але, ну, що новачок створив, ти на нього, він там побачив, що на нього зразу 100 чоловік підписався. Він такий: "Ага, все, я зразу можу якісь, в мене є бажання, оце внутрішнє, знаєш, коли ти перші відоси на YouTube заливаєш, побільше робити контенту, от що в нього буде оце, знаєш". Ну, це може працювати так рівно один раз, але дивись, як буде. Приходить новачок і каже: "Підпишіться на мій канал". От у мене постійно залітають коменти: "Я створю контент українською, підтримуйте його". Будь ласка, якщо ви так робите, пишіть хоча б про що, тому що, ну, це реально абсурдно. Це все одно, що продавати в магазині товари, там, я не продаю хліб, я щось випікаю за допомогою, типу, українських технологій. І я не можу зорієнтуватися, мені треба це щось чи не треба. Бо мені той факт, що воно створюється за рахунок українських технологій, ну, він ніяк не впливає на те, що мені треба саме хліб, а не, там, не знаю, сухарі. Ну, на кінцеву якість тому продукту ти маєш на увазі вже. Так, ну, тобто, якщо людина приходить там на мій кіноканал і каже: "В мене також кіноканал, можеш зацінити". Я все одно не люблю спам, але я б зацінив хоча б з логікою того, що це колега. Але якщо ми робимо відео там на маніфест про новини, і приходить людина, там: "Я роблю відео про квітки, підпишіться на мене". Чому? Ну, тобто, яка логіка? Люди прийшли дивитися новини, ми створюємо канал про новини, у нас відео про новини, кому потрібні твої квіточки? Ну, або взагалі просто пишуть: "Я створюю канал українською мовою". І що? Так виглядає реклама, по-твоєму? От, в результаті я кажу про що? Приходить нова людина, вона створює канал, вона записує перше відео, закидає цей спам всюди, знаходяться люди, які його підтримують, він набирає 100 підписників, тобто у нього було 0 підписників, його відео набрало 100 переглядів. Він набрав 100 підписників, його відео набирає 6 переглядів. Він сидить і думає: "Що я зробив не так і навіщо я взагалі живу?" От. Ці, ну, це автори молоді, проходять всі через це, абсолютно всі. В певний момент ти набрав якусь кількість переглядів, якусь кількість підписників, і все пішло на спад. І ти не розумієш, чому все пішло так. А все пішло дуже просто, тому що, ну, аудиторія, яку ти набрав, це не аудиторія. Це люди, які вирішили підписатися на тебе в якості підтримки. Але в результаті ти їм не цікавий взагалі. Вони взагалі не знають, хто це. Вони не дивились жодного відео. І саме таку аудиторію приводить Притула, ну, в більшості своїй. Знову ж таки, завжди виглядає, що я заздрісник і всіх там люто хейчу, але це факт. Ми проводили аналітику, майже всі канали, майже всі, які порекомендував Притула, мали великий приріст підписників. Але потім майже всі не мали жодного приросту по переглядах. Тобто, я рекомендую Притула, залітають люди, підписуються, дивляться останній відос, ну, який вона виклала. І потім ми бачимо, що відоси повертаються у старе русло. Тобто, до Притули було 200 переглядів, 1000 підписників, після Притули стало 3000 підписників, і на останньому відео 600 переглядів, вона викладає ще одне відео, і в неї знову 200 переглядів. При тому, що підписників в 3 рази більше. Ну як це так? Тільки тому, що людям не цікаво. Вони підписалися, бо їм сказали, що це буде добре. Все. В результаті, щось, ну, ми не маємо підтримки ніякої. Слухай, я щось так подумав, от поки, ну, ти от говорив за це, що, ну, я нічого не хочу стверджувати, там, знаєш, ну, така, думаю, може, теорія, що як може ж таке бути, що ці автори каналів могли йому як заплатити в якості реклами, щоб він розрекламував ці канали, ніби, як думаєш, що це навряд чи. Ну, вони б могли це, але в них не вистачить грошей. Притула дуже відома людина з дуже великим прайсом. Очевидно, що всі його інтеграції, рекламні двіжі, вони коштують дофіга грошей.
ця його штука явно не для цього. Тобто на його місці він би, напевно, брав ну, до десь 3 тисячі доларів за рекламу інтеграцію. У козака Радіона навряд чи є 3 тисячі доларів, щоб рекламувати його стрім. І у буктюберів, яких по 200 переглядів, також навряд чи є ці гроші. Так що я не думаю, що хоч хтось в цьому списку щось якось про Тулі давав гроші. Взагалі, я думаю, що цей список готується людьми, ну, типу, окремими редакторами, і Притула взагалі не знає, що це за канал. З командою. Тільки Гіджорнала, напевно. Ну, там, може бути. Ну, я не стверджую, я просто так щось в мене думка з'явилася, знаєш, я не хочу нікого звинувачувати, щоб... Ну, тут не... навіть якщо б було так, я не бачу причин для звинувачення. Тобто, всі отримали те, що хотіли. Є послуга, є оплата, всі задоволені. Ну, принаймні, в теорії. От, якби це було навіть так, але очевидно, що такі гроші, які Притула міг би попросити в теорії, ні в кого немає. Ну, він занадто відомий. І дивіться, якщо ми вже якраз за фінанси почали говорити, ось я бачив, що у вас є як і Patreon на каналі, так і реквізити Монобанку, Приватбанку. Скажи, будь ласка, ну, за весь час діяльності твоєї на каналі Маніфест багато людей матеріально підтримувало вас? Ну, дивлячись, що мірити багато, в принципі, ну, напевно, не багато, тому що я думаю, що ти більш популярним залітає більше. Але в цілому ці люди були, і це ключове. Я пам'ятаю чувака, який закинув нам 1000 на рекламу, от він просто каже, типу, вам треба рекламуватися. Я кажу, у нас немає грошей. Він каже, ось вам 1000 і закинув 1000 на рекламу. Ми витратили ці гроші на рекламу. Mm-hmm. В цілому, ну, сумарно, напевно, нас донатило, ну, людей 100. Якщо ми говоримо про Patreon, донати на стрімах і донати поза стрімами, просто так на картку, ну, то людей 100-150 за рік активної діяльності. Це не дуже багато, але це гроші, це фінанси, це підтримка. Patreon зараз для нас, типу, важливий дуже, він нас підтримує. Там, знову ж таки, невеликі гроші, але кожного місяця ми можемо на щось розраховувати. Ну, тобто, ці кошти маніфесту витратити там на, ну, покращення відео, там, якості, ну, і так. Так, ну, тобто, ми хотіли б витрачати ці кошти на себе і оплачувати час, який витрачаємо на маніфест, але ці грошей на це не вистачить. Ну, тобто, зараз у нас на Патреоні плюс-мінус $150, і от по $50 в місяці йде кожному з трьох адмінів. І він сам витрачає їх на власну думку. Йожик витрачав на техніку, Клон відкладав на рекламу, я витрачав на тексти. От нещодавно ми в новиначі купили рекламу, це за рахунок коштів Клона. А ще я буду купувати рекламу в невеликих пабліках для реклами Маніфест Кіно, і це буде вже за рахунок мене і Клона в цьому місяці. Це за наші фінанси. Ще я трошки відклав на ноут, і Клон трошки відклав на майбутню рекламу. От. Як ти думаєш, можливо, потрібна от якраз ось ця фінансова складова, фінансова мотивація з боку держави, от Міністерства культури. Я думаю, ти знаєш такого автора, він з України, до речі, як Айтіпедія, Олексій Шевцов. І от я дивився його відео, і він каже, що от якщо б була фінансова якась мотивація з боку держави, він готовий перейти на українську мову без питань. Тобто, ну, що він так, він, ну, і вміє говорити, і класно говорить, і, знаєш, просто не мають переконувати, ну, тобто не мають змушувати, а щоб якось переконати людей, навіть, що ведуть канали на Україні російською мовою, ось такого, якось, щоб була підтримка з боку це... держави. Я про таке не чув саме про Шевцова, але якщо таке є, це, напевно, найабсурдніша позиція з тих, що мені давалося слухати. Тобто в Україні він пропонує говорити українською мовою за гроші України. Геніально. В цілому я таку ідею не підтримую. Тобто якщо ми говоримо про фінансування якихось грантів, якихось ідей, якихось проєктів, так, це може бути. Але, по-перше, це не вирішить ситуацію на українському ютубі в цілому, тому що все, що буде так чи інакше пов'язано з державою, державними установами, державними звітами і державними органами, вийде як мінімум посередньо, а скоріш за все доволі всрато. Ну, тобто державний апарат влаштований так, щоб не допомагати тобі створювати продукт, а вставляти тобі палки в колеса.
Єдине, що зможе змусити, змусити невдале слово. Єдине, що може спонукати більше українців переходити на українську мову в плані створення контенту, якщо ми говоримо саме про фінансову складову, а не ідеологічну, це створення бізнес-ринку. Це щоб Оболонь робила проєкти з блогерами, це щоб Монобанк робив проєкти з блогерами, це щоб Приват робив проєкти з блогерами. Так, Приват – це державна установа, але там ще достатньо велетенський апарат, який займається медіа і промоушеном, який, ну, типу, не зав'язаний на ті самі умови, які, наприклад, були б в Ощадбанку. Суть в тому, що якби всі компанії, які працюють в Україні і отримують кошти з українців, Розетка, Мойо, які вже роблять активність велику на українському медіапросторі, типу, ну, створюють контент і все інше, всі інтернет-магазини, всі великі банки взяли і в один момент попрацювали з україномовними креаторами, виключно з ними. Тобто не з тіктокершами, от, або тіктокерами, які працюють на російську аудиторію в тому числі, а виключно з україномовними контентмейкерами, навіть маленькими. Навіть за невеликі кошти, а очевидно, невеликі, типу, ми кажемо саме про риночну ціну, то це б підняло ситуацію в 2-3 рази. Тобто, якщо ми кажемо, що у того самого Монобанку промо-бюджет там, ну, типу, хай буде 10 мільйонів на рік, то виділити 100 тисяч українським креаторам з цього, це б вже сильно апнуло ситуацію. Тобто, це б банально створило додатковий контент. Було би круто, звичайно. Я, ну, надіюся, що в один день це станеться, знаєш, маю надію. Бо... Тобто, я не розумію позицію Шевцова в цьому питанні. Він, напевно, хоче, щоб у нас було своє фінансування Кремля, щоб ми за гроші хвалили Зеленського. Так він це виглядає. Тому що отам, от де Путіна хвалять і вся інша тілега, там реально круті бабки, ну, типу, крутяться, там, ну, велетенські кошти за ніфіга. Тобто ти просто хейтиш Навального, хейтиш протести і отримуєш велетенські типу чеки з держбюджету. Якщо він так це бачить, ну то вибачте, я з ним не погоджуюсь і погоджуватись не можу. Це абсурдно. Держава не повинна платити мені за те, щоб я говорив українською і створював контент українською. Ну, та, то просто його думка, знаєш, і кожен ну, нас... Ну, просто зазвичай він доволі упереджений, але аргументований. В даному питанні аргументів я не уявляю, які можна підібрати. Та, і от на рахунок думки, думок, свобода слова от на наших українських YouTube-каналах, вона є, як ти думаєш? Ну, там, якщо ми говоримо про політику, про мову, чи її нема, все рівно є якісь утиски, можуть бути з боку держави? Я, на жаль, не можу чітко відповісти в тому плані, що зараз все більше людей сильно розмивають поняття свободи слова. Тобто, якщо я буду казати там, що треба вбивати євреїв, наприклад, то і хтось каже, що це погана ідея, і так говорити не треба, знайдуться люди, які скажуть, що мою свободу слова притісняють. От. Тому я не берусь, типу, такі речі судити, бо, наприклад, вислови людей, колабораціоністів, які вимагають, щоб там Україну розділили, щоб там Крим віддали Росії, щоб Донбас віддали Росії, це не дозволяти таким людям говорити, там, блокувати їх на державному рівні, там, видавати їм типу, позови на них. Це притиснення свободи слова чи ні? Бо я не маю відповіді на це питання. Хай цим займаються компетентні органи. Я, в свою чергу, можу сказати, що я ну, не бачив проблем для себе. Я висловлював свою думку і про Зеленського, який не подобається мені на посаді президента, його дії і його партія, і її дії. І, в принципі, в рамках моєї діяльності в мене не було з цим проблем. Але я дуже маленька персона, типу, мої слова звучать не дуже голосно, щоб їх хтось помітив і якісь утиски організував. З іншої сторони, нападки на активістів поза Ютубом і все інше кажуть, що певна проблема у нас все-таки в Україні є. Тут треба аналізувати кожну конкретну ситуацію окремо. Що хто сказав, які наслідки були, хто його утискав і в яких рамках його утискали.
Тобто, якщо був вислів і був соціальний осуд, ну, тобто, соціум з людиною не погодився, це вже утиски чи ще ні? Отут я не можу відповісти. Тобто, треба аналізувати кожен випадок, абсолютно кожен окремо. Ну, наприклад, говориш, якщо тобі подобається, тобто діяльність президента чи не подобається, це якраз і є свобода слова. І, ну, неважливо, який канал, та великий, маленький, все рівно, знаєш. Ну. Ну, просто, знову ж таки, якщо я скажу, мені не подобається діяльність президента, це буде моя думка. Якщо я скажу приблизно те саме, але з певною агресією і там з аргументами, звинуваченням в корупції і все інше. Тобто, якщо мої слова будуть на межі, наприклад, як це називається, господи, не знаю українське слово клівета. От. Тобто, якщо мої слова будуть на межі законів, то на мене можуть подати в суд або мені можуть погрожувати. І я скажу, що це утиски свободи слова, хоч по факту я, в принципі, міг порушити закон. І цей випадок конкретний треба буде розбирати в суді. Я до того, що я б не спішив би з різкими висновками, не знаючи ситуацію. В цілому ситуацію на українському ютубі я описати не можу, але конкретно я не стикався з якимись утисками. Але все ще, повторюю, я дуже маленька людина, щоб на мене звертати увагу. Останнє у мене от якраз запитання, пов'язане з Geek Journal. Ну, всі вже, я думаю, знають про цю ситуацію, немає сенсу її пояснювати. Як наважаєш, на твою думку, ну, я не кажу за ваш канал чи там от притули, зрозуміло, люди можуть щиро його підтримувати, чи більше от хочуть хайпу на цьому хештегу, що, знаєш, люди записують, навіть незнайомі з його каналом, незнайомі з його творчістю, а вони просто хайпляться на цьому. Дивись, відповідь взагалі доволі проста, я відповім, думаю, від всіх, тому що я один з тих, хто найбільше хайпанув на цій темі. Я щиро вважаю, що ситуація з Geek Journal, ну, дуже погана, і шанс втратити всі свої напрацювання через те, що ти використав чужі матеріали в 4%, відосах, ну, сам цей факт я вважаю несправедливим. Відоси блокуйте, канал залиште, я над ним працював. Це моя робота, мого життя. Ви не вправі її збирати. Навіть якщо закон юридичний на вашій стороні, закон моральний не на вашій. Там не ваш контент, там мій контент. Його мені залиште, забирайте своє. От, і, власне, я записав відос саме з цією думкою. Це була моя ціль, і я його щиро підтримував в цій ситуації, тому що я не хочу ні як людина, ні як адміністратор маніфесту, ну, тобто спільнота, яка зацікавлена в якісному україномовному контенті на Ютубі, я не хочу втратити канал Geek Journal. З іншої сторони, якби у нього не було медійної підтримки, якби в нього не було під сотню тисяч підписників, а було 300 підписників, і ситуація була б аналогічна, я б нічого не робив. Тому що, ну, очевидно, сенсу в цьому не було, користі в моєму розголосі не було. Ба більше того, просто канали блокують постійно, і в нас в чаті регулярно з'являються люди, які жаліються на те, що їх канал заблокували без пояснень, чи то за політичний якийсь контент, чи то за контент з авторським правом. І кожну ситуацію я не висвітлював, я висвітлював саме цю. Але, ну, висвітлював щиро, але очевидно, що... Ні, я знову ж таки, не говорю, без я не знаю, в загальному. Що... Ні, я просто можу судити про себе. І я, очевидно, думаю, що всі так само. Всі переживають за свої канали, навіть за маленькі. І ця ситуація стосується кожного. Але, знову ж таки, і сам Geek Journal це казав. Якби це був маленький канал, нікому не потрібний, ну, ніхто б ці відео не знімав. І я в тому числі. Ну, так, в принципі. До речі, теж така, знаєш, дивна позиція. Ну, ТСН, що, ну, могли ті там скільки там 4 відео просто видалити, там, наприклад, правильно, вони ж можуть іменно якісь конкретні відео там чи зняти з них монетизацію, умовно кажучи. Так, вони можуть зробити декілька речей. Це перенаправити монетизацію собі, зняти монетизацію з відео, заблокувати відео і подати страйк. В результаті вони сказали, що їх ціль була заблокувати відео, але чомусь замість цього вони подали страйк. В кінці вони сказали, що вони нічого не робили, нічого не знімали, і їх ціль була заблокувати конкретно ці відоси. Але в результаті страйки зняти і відоси доступні.
Як розуміти це, я уявлення не маю. Якийсь паралельний світ. Так, ну у них якесь дуже своє бачення. Так. Ну ось, в принципі, ми все обговорили, було цікаво поспілкуватися. Я дуже тобі дякую, що... Дякую, що покликав. Зміг з тобою поговорити. До речі, ти перший, хто відписав, хочу тобі сказати. Це так вже після питання, це вже так експронтом говорю, що от я до тебе звернувся, і от ви перші відгукнулися, бо канал у мене маленький. Ну і для себе я просто роблю ці відео, коли маю час. Тому дуже тобі дякую, що виділив. Та без проблем, поговорити. Я людина відкрита, якщо по темі поговорити, я завжди радий. Обов'язково я залишу посилання на канал Маніфест. Твій особистий можна залишати чи ні? Чи... Так, звичайно, він мій особистий. Відео... Я, ну, я маю на увазі, там активність якась є, виставляєш там. Так. Він зараз у мене один з основних. Маніфест... Я його люблю. Я на Маніфест дуже хочу ще так пару слів сказати. Давно підписаний ще, відносно давно, там 2 роки назад, коли оця була ситуація з Ігорем Пустовітом у нас в Франківську. Я вас слухав підкаст там на 20 хвилин. Дуже цікаво. Було таке. Так, я з того моменту підписаний, час від часу заглядаю, дивлюся, тому також рекомендую подивитися. Якраз було от нещодавно, щоб не збрехати, от підбірка дитячих наукових каналів, якщо не помиляюсь, так? Так, це один з останніх відосів. І ще от з останніх відео, що з Дибанка, там на годину часу, що ти також в відео брав участь. Так, ну я в всіх з Дибанках беру участь, бо я веду цього. Ні, ну я так знаю, що от тільки от зараз так цей, що подивився, як ти кажеш, на фоні слухати. Супер, можна не обов'язково дивитися, можна і собі слухати. Якщо ви йдете в магазин чи прибираєте в себе вдома, можна там на годину часу спокійно послухати. Так що дуже тобі дякую. Якщо у вас буде матеріальне бажання підтримати канал слухачі, всі необхідні реквізити є в описі під цим відео. Дякую, Саша. Пока. Дякую, па-па.